Шеф розлючений, як пес, на улюблену сорочку піли, як ми майонез. Звідкись там вагони не прийшли на станцію. Д'Артаньян, ходи додому, жде тебе Констанція. Я твої ранки залатаю, куцики пришию, бантика червоного порчі він на шиї. Будеш як новенький, милий мій миленький, а тепер коханий мій, о, іди доненьки. Спілка світового зла атакує, от знову у сусіда новий рейндж, а у тебе просто ровер. Всі твої проблеми я на пам'ять знаю. Йди додому, Джона Сноу, Дейнеріс чекає. Дракона мать, я твої рамки золотаю, куцик пришию, тільки червоного почеплю на шиї. Будеш як новенький, милий мій миленький, а тепер коханий мій, о, іди доненьки. Твої ранки залатаю, гуцики пришию, бантика червоного почеплю на шиї. Будеш як новенький, милий мій миленький, а тепер коханий мій, оп, іди до неньки. Харизматичний, креативний тернопільський гурт «Літатка і Вусич». Доброго ранку! Доброго ранку! Давайте будемо знайомитися. Мирослава, Влад, вас не знаю. Так, можна Вусич, можна Толік, можна Саша. Так, клас. І нашу фронтвумен. Літатка Таня. Таня. Скажіть, будь ласка, от як ви знайшли один одного? Як давно ви вже співаєте в парі і загалом як давно виступаєте? Півроку. Півроку ми от випадковим чином в Інстаграмі знайшлися, почали працювати по одному проєкту, в нас не вийшло, ми шукали інші шляхи і знайшли зараз ось такий проєкт, який ви чули щойно. Класно. На самом деле, випадково. Ні, все не так. Значить, Таня. Інша історія. Значить, в мене є дружина, в дружини є Інстаграм, а Таня, знаєте, вона там теж в Інстаграмі, не останній чоловік, як би. Ну і Таня мільком сказала, що вона би хотіла щось таке зробити. Це була 23-я ночі, і мені придумалося, що я хочу співати. Ага. І я розмістила сторіс 23-ї ночі, що я дуже шукаю таких творчих ідейних людей, як я. От. І каже, буде мене в 23-й на людину моя дружина, і каже, ти знаєш, там передача «Ми іщемо таланти». От. Потім виявилося, що ми ще живемо в сусідніх під'їздах, фактично. Ти його не кажи. Кажи, де той під'їзд, яка вулиця. Ми не скажемо, але... 50 тисяч людей, мінімум. Так, от. Ну і так, собственно, ми і почали. Доля звела вас. Слухайте, а от мені дуже цікавий ваш формат. Він, от його незвичний. Хочеться слухати. Пісня авторська? Так, авторська пісня. Молодці. Ми зараз вирішили займатися напрямком саме авторських пісень. У нас є кілька каверів, які ми там перероблювали в нашому стилі. Але от ми щасливіше ми себе почуваємо, коли співаємо наше. А про що переважно ці пісні? Про життя. В нас просто життєві пісні. Про любов, от про все таке життя. А має під собою якесь біографічне підґрунтя чи ні? Оба. Чи це щось ваше, з вашого досвіду? Звичайно, пісні ж пишуться від себе, від своїх емоцій, щось своє ми переживаємо, щось ми допридумуємо і виходить пісня. Ну, знаєте, тут більш на такі теми загальнолюдські, що кожному близько. Наприклад, пісня «Гудзики», то, що ми тільки що співали, на «Гудзики» називається, вона про чоловіків, які кожного дня вирушають на роботу і справляються там з всякими негараздами, долають, побіждають зло. Потім вертаються додому, і вдома їх чекає та людина. Ненька. Да. Ну, не зовсім ненька. Та людина, дівчина, жінка, яка вислухає всі ті проблеми, все скаже, ти мій маленький. Ти мій хорошенький. Це так заречно. Все буде добре, не переживай. І дасть йому наснагу на новий день. Ну, наснагу чи кубняка там на другий день. І знову йти і вирішувати ті. Тобто кожен щось віднайде у цій пісні, не тільки в цій, щось своє, щось життєве. Окей. Звичайно, пісня в нашому форматі про кохання. Ну, теж про кохання. Ну, звісно, це не обов'язково. От ви вже півроку, як співаєте, так, разом в парі, чи траплялися якісь курйози? А загалом, що ви можете такого згадати із власного досвіду?
Ви правильно сказали, що півроку, то... Тут сильно курйозів не набираєшся? Дуже, дуже короткий період. Фактично, ми весь цей час ми провели в пошуках того, що би ми мали би робити. Там почали ми з каверів якихось відомих пісень. Потім Таня запропонувала, а давай ми щось під гітару співаємо. Ми поспівали під гітару. Потім я запропонував, а давай ми зробимо щось таке супертехнологічне, круте, і там з 500 інструментами. І ми почали займатися цим. Це називається лайф лупінг, якщо вам цікаво, ми ще розкажемо вам про то. От. Потім посеред того шляху ми подумали, слухай, ну давай же щось якось, я не знаю, щось придумаю, може якусь ну свою пісню, ну що ж ті кавара, їх вже всі приспівали. От. І таке. І я така, є свої пісні нарешті. Я завжди мріяла мати якісь свої пісні, щоб за допомогою пісень розкриватися, щось донести до людей. Для мене кавари – це одне, а авторські пісні – це зовсім інший рівень. Так, Таня, але ти сама пишеш, так? Сама ми разом пишемо. Ви разом пишете пісні. Окей, а скажіть, де виступали вже? От за той невеличкий проміжок часу, де вас можна вже було побачити і де згодом можна буде побачити? Ми... особливо десь в великих концертах не виступали. Єдине, що скажу про себе, Саша, в нього теж було минуле дуже творче, так само, як і в мене. Дуже багато ми виступали не в дуеті. Я з дитинства там, школа, коледж. Я вже думала, боже, коли ж ці концерти закінчаться, я вийшла в декрет, і я зрозуміла, що не закінчаться вони, нехай продовжується, show must go on. Ось ви трохи згадали вже про Інстаграм, відповідно про блогерство. Отож, Таню, блогерство чи музика? Воно не може бути одне без другого. Ну, тобто, в моєму випадку, воно взаємопоєднані речі, не треба відгороджувати. Mm-hmm. Єдине, що блогерство допомагає мені... Напоки допомагає. Так, блогерство допомагає мені підтримати контакт з моєю аудиторією, цікавитися їхньою думкою. Вони коригують напрям наших пісень, щось критикують, щось хвалять. І ми вже на їхні відгуки орієнтуємося, тому що саме Інстаграм, саме мої підписниці, мої дівчата, хлопці змотивували мене займатися музикою, тому що вони саме почали говорити, давай, Таня, вертайся, і отак. Тому маєш уже досвід, можливо, поділися ним з глядачами, які молоді музиканти, які хотіли би якимось чином вибитися в люди, як це розпочати свою діяльність, і як Інстаграм все-таки допомагає в цьому. Я скажу одне. Чи є ще інші якісь платформи, де би можна себе просунути? Проявити себе можна абсолютно будь-де. Єдине, якщо ви хочете почати, будь ласка, почніть. Все. Це самий основний і дієвий метод. Uh-huh. Тому що мріяти можна багато, пробувати можна багато, але ціленаправлено почати – це найважче, і треба мати для цього сміливість. Маєте сміливість, маєте щастя. Але от загалом я ще хотів би доповнити, як от важко, чи не важко себе реалізовувати тут, у Тернополі, на вашу думку? Я думаю, що не варто прив'язувати особливо до місця. Якщо не буде тісно в Тернополі, ми розширимо свої кордони. Насправді не в місті основне, де ти знаходишся. Тому що дуже багато говорять, от навпаки, що Тернопіль, мало того, що зараз це молодіжна столиця України, це є така музична столиця, тому що в нас безліч класних фестивалів. Фестиваль «Файне місто», мистецькі фестивалі, джаз-бес. Так, тобто велика кількість, що файний в інших ранок, великих містах інших так немає таких фестивалів. Тому от кажу, що легко і можна, класно. Насправді, ні, ви абсолютно праві, ви зайдіть в любий кафе, в любий паб, там всюди майже є жива музика. Да. Насправді в Тернополі да, дуже класно. Єдине, над чим ми зараз працюємо, ми хочемо якось той матеріал, який ми напрацювали, придумали, щось ще не дописали, щось ще не доробили, згрупувати його в якусь там, скажімо, програму і вже ту програму нести до людей. Таню, ти казала, школа, коледж, чи маєш ти музичну освіту? Чи, і як вважаєте, чи важлива вона для музиканта? Музична освіта в теперішній час, я вважаю, і дуже багато моїх друзів-музикантів вважає, що це не є 100% обов'язковим. Тому, не є гарантією? Не є гарантією того, що ти... реалізуєш себе. Так. Ми от згадуємо, частенько такі випадки, коли проходять у фінальну частину X-фактора, проходить такий самородок з дитинства і проходить той, який займався 20 років вокалом. І хто виграє? Виграє той, який не займався вокалом. Творчіший. От, чи вам таке говорили? От мені, от, щоб ви не ображалися, чи навпаки вам буде приємно? Формат мені нагадує Джері Хілл. Я думаю, що це не вперше вам таке говорять. От ви щось брали від Джері?
Чи все-таки от ви вважаєте у вас своя фішка і свій формат? Можна я почну? Просто Саша дуже не любить, коли таке говорять, бо він... Це ж любий. Він вважає... Скажу, що особисто мені Джері Хейл подобається. Ми інколи переписуємося з нею в Інстаграмі. Вона класна дівчонка. Єдине, що... Ну, я теж рахую, що в нас не є такі пісні, як Джері Хейл. Звичайно, вони нагадують чимось. Такі. Так, вони такі рухливі. Тому що, можливо, мені тому і подобається Джері Хейл, тому що вона теж така життєва, активна, така, ну. І, можливо, тому людям здається. Але я думаю, з часом вони переконаються, що це зовсім різні два формати. Інші формати. Так. А от які ваші найулюбленіші виконавці, співаки, з якими ви, наприклад, ви би хотіли виступити на одній сцені? Що це за виконавець? Ну, ті виконавці, з якими я би хотіла виступити на одній сцені, їх вже немає в живих. Добре. А окей, які зараз серед фаворитів і які найулюбленіші? Як видно, бути тайним фаворитом не дуже добре для життя, знаєте. Ну, я би з Олегом Винником поспівала. Класно. Да. А ти з ким? Да, я візьму відпуск, поки ти послухаєш з Винником. Я відпочину. Мені ще цікаво, чому літатка і вусач? Ну, літатка — це мій псевдонім в Інстаграмі вже 4 роки. Все. Тому що це... По-перше, літатка, літати. Я така є повітряна, все, я літаю, все в ідеях, вся в творчості. І мені цей псевдонім підходить, тому літатка. На мене дуже багато моїх підписників кажуть саме літатка, там інколи Таня. Стосовно... А чого вусач, то я думаю, понятно. Вусач, вусач, ні. В мене відповідь... Ну, тобто, ми думали, як назвати колектив, да? Але ми не подумали. В мене є канал на YouTube, де я теж викладаю всякі пісні, кавери, і коли його створив, я просто його так назвав, Анатолій Вусач. От, і так воно прижилося, і що ділити? В мене прижилося, і в тебе прижилося, і в нас прижилося. Коли створили колектив, що ви думаєте? Ну, давай літатка або Вусач. От, все одно в пошуку будуть шукати там або літатка, або Вусач, і когось нас та й знайдуть. Трішки пікантності в нашу розмову, чи не були до вас якихось питань стосовно того, чи ви не разом, чи чоловік не ревнує до колеги? Були сьогодні зранку от питання. Давід. Ні, насправді не було. Всім зрозуміло, що я одружена, Саша одружений, от, у нас дітки одного віку, ми творчо об'єднані, ось так. У нас є одна ідея, цілі, ми до неї йдемо. Круто. Я би ще хотів запитати вас стосовно талант-шоу. От, чи мали думку, чи плануєте десь найближчим часом реалізуватися саме? Так, я вам говорив вже перед ефіром «Голос країни» і «Х-фактор» таке. Треба на нас відбір йти, Україну представляти. Там себе завіти. До речі, зараз ми можемо дивитися, так, бачимо нас відбір і споглядаємо, що маловідомі виконавці, які проходять реально на нас відбір. Ти заходиш на їхню інстаграм-сторінку, 800 підписників, а потім після нас відбору у них тисячі і класні концерти. Чи думали ви про таке? Насправді, я не знаю, ти думав про таке? Та, звісно, думав, боже. Я не думала. Я не сплю, думаю про таке. Насправді, так, нас відбір — це дуже класна штука. X-Factor, голос, ми, Тоже можна теж пробувати. Тоже можна. Там, розумієте, там більше конкурс виконавців, каверів. Все-таки ми, я не знаю, як колись, років через 25, але зараз ми більш хочемо все-таки... Позиціонувати себе як автори власних пісень і виконувати власні пісні. А от нацвідбір, це то. Но це прямий ефір на всю країну, до того треба бути готовим. Так ви вже маєте досвід. І ми до того йдемо. Треба мати такий добрячий багаж, такі сталеві нерви. Ми вас кожного тижня будемо. До речі, ще раз зараз вам дещо розповім. Був учасник з «Голосу України» 10-го сому Назар Яцишин, який у мене був до того, як він пішов на «Голос України». Він прийшов в ефір, а потім він пішов на «Голос України». То ви заряджаєте на це? Ми заряджаємо. Супер! Ми тримаємо за вас. Дай вам Боже здоров'я. Дякую, дуже вам. Окей, на завершення, що ми будемо виконувати? Ще одна ваша авторська пісня, так? Так, ми її презентували в Інстаграмі, вона всім дуже зайшла, так що ми її повну версію покажемо у вас вперше. Клас. Давайте! Ти обіцяв на море, але повіз на дачу, бачу, що я коханий. Нулик для тебе значу, та годі-годі тебе вже бавити. Час уже хрестик на тобі ставити. Я покажу тобі, яка я лапочка. Це, мабуть, була ось.
остання крапочка. Надій шапочку, надій холоду на пущу, на поріг не пущу. Візьму за мету, снігом за мету, заморозило мене все це твоє крижане. Шукала плюси, можливо, це борода чи вуса, або твої вечори не вдома. А коли вдома долає втома, дума від тебе нікуди не дінуся. Закрию очі на всі твої мінуси, і ось стоїш ти в шкарпетках і тапочках. Це, мабуть, є остання крапочка. Надій шапочку, надій холоду на пущу, на поріг не пущу. Візьму за мету, снігом за мету, заморозимо мене, все це твоє крижане. Надінь шапочку, надінь холоду на пущу, на поріг не пущу. Візьму за мету, снігом за мету, заморозило мене серце твоє крижане. Круто. Літатка і вуса, що в студії, файного ранку. Дякую, дякую вам за те, що дякую презентували сьогодні ваші композиції. Дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що впродовж цих двох годин ви були разом з нами. Взагалі, всього тижня ви були разом з нами. Нагадую, в студії працювали Влад Сикальський та Мирослава Муквич. Ми передаємо естафету нашим іншим так ведучим. Парі ведучих, саме Ірина Прокопишин та Михайло Павленко, вже з понеділка будуть прокидатися разом з вами з 7 ранку до 9 на телеканалі ЮА Тернопіль. Ми вас любимо. Що побажаємо нашим глядачам, а саме у п'ятницю, 10 Валентина, і попереду ще багато свят. От, Віка, що скажемо? Любіться, кохайтеся. Тільки не на морозі. Тільки не на морозі. Так, ну от так. Друзі, всім добра, побачимося. Па-па.